У Києві розпочався табірний збір для курсантів Національної академії внутрішніх справ. Як першокурсників знайомлять з професією, бачила Іванна Ілліна. Це ситуація після футбольного матчу. Так навчають майбутніх поліцейських. Це були практичні заняття. Я була в ролі телекомунікацій. Моє завдання було вести переговори з групою хуліганів. Складно, мені здається, в тому, що потрібно знайти якусь спільну мову з людьми іншими. Потрібно старатися пристосуватися. На базі навчально-наукового інституту номер 1 у Києві курсанти лише 5 днів. Нині тут триває табірний збір, який допоможе поліцейським адаптуватися до навчання і випробувати власні сили. Тут о 6 ранку у нас підйом, в 6:10 ми виходимо на зарядку, до 6:40 у нас зарядка. Дуже складно просто звикнути до цього режиму, пристосувати своє тіло. Надання домедичної допомоги, робота на масових заходах та оформлення ДТП. Саме ці вміння передусім освоюють першокурсники. Знайомлять студентів з професією на практиці. На даному пристрої зафіксовано 3 нулі. Це говорить про те, що даний учасник дорожнього руху керував транспортним засобом в тверезому стані. Ще один етап навчань – вогнева підготовка – один із найважливіших предметів. Навички, які насамперед мають опанувати курсанти – вчасно діставати зброю, правильно її перезаряджати та, власне, стріляти. Вчать холостінню. Чому приділяється йому багато уваги? Тому що це дає фізичну пам'ять працівнику поліції, не задумуючись застосовувати вогнепальну зброю в екстремальних ситуаціях. Зміла! Вогонь! Цьогоріч до лав Національної академії внутрішніх справ вступили понад 700 першокурсників. Майже 300 з них – дівчата. Відбір, кажуть працівники академії, був жорстким. Втім, і не дивно, адже щоб стати правоохоронцем, потрібно мати неабияку витримку та підготовку. А це під силу не всім. Руки прижать. Вищено, барабан слухаємо. Іванна Ілліна, В'ячеслав Фролов. Новини, телеканал Інтер.